Нехай вже той ретроградний Меркурій прийшов, щоб баламутити наші документи і питання нерухомості. Зате у вас є я, яка прийшла для того, щоб звільнити вас від ілюзій стосовно навчання малювання. Отже, поки ви, як і всі інші, їсте, спите і дивитесь тіктоки в телефоні, поки ви, як і всі інші, ходите по землі, а не по воді і не по повітрі, ви, так само як і представники інших професій, маєте вивчити техніки виконання своєї роботи, маєте вивчити професійний ринок і його нюанси, і як саме продавати і промотувати свої товари і послуги. І зараз головне, друзі, не по черзі, а одночасно. Тому перше, якщо у вас досі немає професійного аккаунту в Pinterest, Behance, Instagram і на TikTok, заведіть ці аккаунти прямо сьогодні. Друге, підпишіться, будь ласка, на лідерів ринку в тій ніші, в якій ви працюєте. Якщо ви ілюстратор, то ви сидіть і слідкуйте за ілюстраторами. Якщо ви художник, то ви слідкуйте за галереями і маркетплейсами для художників. Третє, базовий рівень малювання, необхідний вам для початку старту в професії, ви можете отримати за 1,5 місяці, принаймні у мене. Ера прокурених майстерень і дідусів, труханах, глечиків і яєць завершилася. У нас зараз прийшла ера онлайн-навчання, швидкого інтенсивного навчання, яке дає вам поштовх в професію.